24 травня, 7:30, на часі новини. У студії Надія Драганчук. Доброго ранку. Семеро дітей народилися у Хмельницькому минулої доби. Про це повідомила чергова акушерка міського перинатального центру Ольга Нога. Це 4 хлопчики і 3 дівчинки. Найменша вага новонародженого – 3 кг 150 грамів, найбільша – 3 850. Без аварій минула ніч у Хмельницькому та області. Про це повідомив прес-секретар патрульної поліції області Роман Мартинюк. На трасі М-12 та в обласному центрі патрульні затримали 2 нетверезих водіїв. 45 разів виїжджали на виклики, зафіксували розпивання алкоголю в заборонених місцях, порушення режиму тиші та сімейні конфлікти. Під час патрулювання міста виявили 30 порушень правил дорожнього руху, повідомив Роман Мартинюк. Йдеться про проїзд перехрест та перетин суцільної лінії горизонтальної розмітки, а також проїзд на заборонений сигнал світлофор. Серед загиблих в аварії на Львівщині – жителька Шепетівського району. Про це йдеться у повідомленні шепетівського інтернет-видання «День за днем». Загибла у ДТП 36-річна жителька села Вовківці. За інформацією видання, раніше вона працювала головою сільської ради у цьому ж селі. Нагадаю, дорожньо-транспортна пригода сталася вчора вранці на Львівщині. Мікроавтобус з пасажирами вдарився у задню частину вантажівки, перекинувся та вилетів у кювет. У результаті аварії 6 людей загинули на місці, усі вони – заробітчани, які поверталися з Чехії. Проєкт реконструкції парку імені Михайла Чекмана, що у Хмельницькому, розробляють львівські архітектори. Про це повідомив начальник управління житлово-комунального господарства Хмельницької міської ради Василь Новачок. За основу братимуть пропозиції хмельничан з реконструкції парку. На виготовлення проєктно-кошторисної документації з міського бюджету виділили 500 тисяч гривень. Готовий проєкт в управлінні житлово-комунального господарства планують отримати до кінця року. Кожного року на то виділяються кошти, на якісь поточні ремонти, можливо, на якісь капітальні ремонти, але все це робиться без бачення загального, що ми хочемо від того парку. Ми виділили 500 000 гривень на проєктно-кошторисну документацію з реконструкції парку імені Чекмана. Ми ведемо перемовини з львівською архітектурною компанією, вони проведуть громадське обговорення про те, що люди хочуть, вони проведуть опитування, вони проведуть дослідження, куди люди ходять, чим люди цікавляться, чим живе парк. Відтак потім на обговорення винесуть і концепцію свою, як вони бачать ті зміни в парку. О 10-й годині в апеляційному суді Хмельницької області зберуться судді, адвокати, працівники виконавчої служби області, повідомила прес-секретар апеляційного суду Хмельницької області Наталя Сова. Юристи, каже прес-секретар, аналізуватимуть виконання судових рішень місцевими загальними судами за останні 2 роки, а також невиконання судових рішень національних судів та Європейського суду з прав людини. О 12-й годині відбудеться брифінг, де працюватиме наша кореспондентка Світлана Поробок. Подробиць від неї ми чекаємо на вечірні випуски новин. На цю годину це все, що встигаємо вам повідомити. Побачимось вже о 8:00.